Дорогі одесити, настав час привітати одне одного з наступаючим новим роком. 2021 рік був для нас непростим, як для команди, та й для вас, наші вболівальники. Але, як кажуть, усе погане ми залишаємо у минулому. Та в новий 2022 рік йдемо тільки з хорошим та з мріями про краще. Бажаємо нам усім у новому році щастя, здоров'я, радості та посмішок. Вам від нашої гри та перемог, а нам від вашої палкої підтримки, за якою ми так сумуємо. З Новим роком, моряки!